всіх нас. Ні в коїм случаї не забити. Ні в коїм случаї не забити і не потеряти ту святую пам'ять о наших воїнах, які жили, трудились і розквітали, строїли нашу страну. Дорогі наші ветерани, дорогі жителі города Николаєва, з днем освобождения! Ждем освобождения Николаева! С праздником вас, дорогие николаевцы! Спасибо вам! Спасибо вам за просмотр.